Мої вітання. Вівторок, 18 червня, на годиннику час новин, тож наша команда підбиває підсумки цього дня. Мене звуть Олекса Ловкіна, і спершу про головне. Висотне місто. За даними ріелторів, в Одесі втрачають популярність приватні будинки через зростання кількості багатоповерхових новобудов. Тенденція йде до якомусь уплотненню. Аби хтось добре відпочив, комусь доведеться попрацювати. Як Нацгвардія разом із поліцією патрулює нічну Одесу. Наше головне завдання, щоб мешканці та відпочиваючі почували себе захищено та спокійно. Машина часу у центрі міста. На Пастера у покинутому підвалі приватний колекціонер відкрив незвичайний музей, в якому зібрані речі 19-20 сторіч. Це музей, що переносить у минуле сторіччя. Десятки тисяч експонатів, наприклад, перший радянський телевізор КВН. Ну і усі подробиці просто зараз. Отже, в Одесі стартував 15-й український муніципальний форум. Аби взяти участь у ньому, до нашого міста з'їхались майже 500 делегатів. Мери великих міст, парламентарі, члени профільних міністерств та міжнародні партнери. Учасники форуму кілька годин обговорювали питання децентралізації, економічного розвитку громад, ремонту доріг і вирішення проблеми боргів за комунальні послуги. Усі делегати мали змогу поставити запитання голові уряду України, який також приїхав до Одеси. Сам форум триватиме до 20 червня. Статус мера міста, представитель поселкового совета – це велика відповідальність. За нас голосували люди, і кожен із голосуючих вкладав душу, бажання і надію на те, що ми зробимо їх життя краще. Ми заботимося о своєму рейтингу, а рейтинг наш залежить від того, як ми працюємо. Зазначу, що ініціювала форум Асоціація міст України. Вона об'єднує майже 800 міських, селищних та сільських рад. В муніципалітетах, що є членами асоціації, проживає майже 80% населення нашої країни. За час проведення форуму делегати планують обговорити майже 150 проблемних питань. Наше головне завдання – представляти і захищати інтереси всіх наших громад і великих міст, і найменших сіл. Ми це робили і будемо далі робити. Разом з тим є питання, які потребують термінового вирішення. Ну, а тим часом уряд передав об'єднаним територіальним громадам з Одещини понад 17 тисяч гектарів земель. Ділянки сільськогосподарського призначення отримали Любашівська, Окнянська, Кілійська та Дальницька громади. За словами прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, таке рішення допоможе вдосконалити механізм управління земельними ресурсами та дозволить прозоро формувати місцеві бюджети. Крім цього, у Кабміні переконані, що передача земель стимулюватиме громади до добровільного об'єднання. Нагадаю, уряд почав передачу земель від Держгеокадастра до об'єднаних громад у лютому 2018 року в рамках реформи децентралізації. Як прем'єр-міністр України я все зробив для того, щоб передати 1,5 мільйона гектарів землі поза межами населеного пункту, яка є агропромислового комплексу, у власність територіальних громад. Це правда? Сьогодні ще буде передано 108 для 108 громад сотні тисяч гектарів земель. Одеса перетворюється на висотне місто. Приватні будинки втрачають популярність через зростання кількості багатоповерхових новобудов. Про це свідчить статистика, яку збирають ріелтори. Та й загалом площа приватної забудови у межах міста поступово скорочується. Наразі вона займає лише 15% території Одеси. Спеціалісти кажуть, подібні процеси свого часу відбувалися і в більш розвинених країнах. Тож у цьому немає нічого дивного. Втім, у нас є свої унікальні проблеми. Даніела Заболотна. Далі.
За підрахунками спеціалістів, 15% території Одеси займають приватні будинки. Багатоповерхівки захоплюють значно більше місця і з кожним роком різниця зростає. Окрім цього, нині не рідкість, коли посеред приватного сектора з'являється нова висотка. Тенденція йде до якогось уплотнення, реновації якихось типів застройки, і, скоріше всього, там на місці частних секторів со временем буде виникати якась більш плотна застройка, там либо таунхаус, либо якась там середній малоэтажності квартирна застройка. Сусідство там одно-двохэтажних індивідуальних жилих домів і там многоквартирних комплексів там на тисячі квартир, от буквально через забор. Это, ну, в першу чергу для тих же учасників це велика проблема. Під час зведення приватних будинків виникає чимало проблем. Основною з них інженери називають хаотичність. Відповідно до правил пожежної безпеки, відстань між будівлями має бути щонайменше 6 метрів. Але найчастіше люди нехтують з цими вимогами. Я считаю, что больше 50% застройки это хаотичное, потому что когда человек купил себе участок, он уже много денег вложил, и он считает, что он может там построить все, что он хочет, потому что это его частная собственность. Но на самом деле это не так, потому что есть нормы пожарные, есть нормы экологические, строительные нормы, которые регламентируют нормы строительства для того, чтобы было безопасно не только для него, но и для окружающих его соседей. Ріелтори, у свою чергу, кажуть, що зі стрімким зростанням висотної забудови приватні будинки втрачають свою популярність, а їх вартість знижується. Якщо у 2006 році на французькому бульварі одна сотка коштувала 200 тисяч доларів, то зараз її ціна складає 80 тисяч. Але якщо ділянка знаходиться на морській стороні, то вона буде в декілька разів дорожча. Все йде в застройки многоэтажних домов. Построєні дома 17-25 этажей. І в связи з цим люди, покупатель, який хоче індивідуальний дом, він такий часток для нього вже не інтересен. Тож через велику кількість багатоповерхівок приватні будинки в межах міста стають непопулярними. Експерти зазначають, подібне відбувалося і у більш розвинених країнах, тож це природній процес. Але головною проблемою в нас залишається те, що поряд із висотними новобудовами часто не з'являється відповідна інфраструктура – автомобільні розв'язки, дитячі садочки, школи і лікарні. Валерія Наумова, Даніла Заболотна, Дмитро Халиков та Олексій Пережилін. Перший міський. В Одеському біопарку на Тереспольському шосе гасили пожежу. На щастя, жодна жива істота не постраждала. Загоряння сталося о 4-й вечора, та, незважаючи на велику кількість гару, вже за півгодини рятувальники ліквідували вогонь. Пожежа почалася на даху одноповерхового вольєра, який саме будували. В результаті згоріло 20 метрів рубероїду та сам вольєр площею 50 квадратів. Відвідувачів евакуювали на 2 години, доки не впевнились, що все гаразд. Причина пожежі наразі з'ясовується. А от на деяких одеських пляжах досі небезпечно купатися. Йдеться про 10-ту, 13-ту та 16-ту станцію Великого фонтану, а також Лузанівку. Фахівці Одеського лабораторного центру МОЗ України відібрали проби на міських пляжах. Виявилося, що за санітарно-мікробіологічними показниками морська вода на деяких пляжах досі не відповідає вимогам. У зв'язку із цим одеситами гості міста не рекомендують купатися на 10-й, 13-й та 16-й станціях Великого фонтану, а також у Лузанівці. Натомість на усіх інших міських пляжах вже можна помочити ніжки та навіть пірнати із головою. Аби хтось добре відпочив, комусь доведеться попрацювати. І з початком курортного сезону на допомогу поліції виходить Нацгвардія. Щоночі на патрулювання в Одеській області заступає близько 200 службовців військового формування. Сотня з них в Одесі. Працюють піші, але також авто- і велопатрулі. У кожного свої обов'язки. Тож, як проходить нічне чергування та із чим доводиться стикатися нацгвардійцям під час курортного сезону, дізнавалися наші кореспонденти. Кожен вечір для патрульних починається з інструктажу та перевірки документів і оснащення. Чергування стартує о 10-й годині вечора та закінчиться лише о 4-й ранку. Основне завдання нацгвардійців – упередження та припинення правопорушень. Наші підрозділи військової частини 3012 Національної гвардії України
виконують завдання по охороні громадського порядку з 1 червня поточного року. Виконують завдання на станціях туристичної поліції, таких як Лузанівка, Аркадія, Ланжерон та на даний момент Золотий берег, де ми з вами знаходимося. Основною метою нашої діяльності є це припинення правопорушення. В патрулюванні прибережних зон беруть участь також і жінки. Їх поява може зробити дебоширів менш агресивними та більш налаштованими на діалог. Окрім цього, коли серед порушників є жінка, то й спілкуватися з нею краще жінці, розповідає старший солдат Нацгвардії Анастасія. Жіночі патрулі існують для того, щоб забезпечити спілкування з жінками, тому що це не можуть зробити чоловіки. Наше головне завдання, щоб мешканці та відпочиваючі почували себе захищено та спокійно. Нацгвардійці кажуть, влітку роботи значно більше. На патрулювання виходять додаткові піші та велопатрулі. Заступаючи на виконання службових обов'язків з охорони громадського порядку, ми заступаємо спільно з працівниками батальйону поліції особливого призначення. І тому ми виконуємо усі ті ж функції, що виконують звичайні працівники поліції. Згідно чинного законодавства, ми також виконуємо усі функції, що виконує патрульна поліція. Найчастіше влітку фіксують крадіжки та бійки, розповідають патрульні нацгвардійці. Більшість злочинів відбувається через зловживання алкоголем. Нещодавно був такий випадок, була масова бійка, то нам довелося втручатися в цю бійку, затримувати осіб, які були задіяні у цій бійці, викликали допомогу, тобто сусідні маршрути, які знаходились поруч. У цій бійці брало участь 9 наших військовослужбовців Національної гвардії України. Затримано було 4 правопорушники. У Нацгвардії кажуть, якщо вам необхідна допомога або ви стали свідком чи жертвою правопорушення, терміново телефонуйте на лінію 102. Олександра Ченкова, Володимир Омельченко, Дмитро Боровицький, Перший міський. Подивись по сторонам, прибери телефон та вимкни музику. На вулицях Одеси з'являється нова розмітка біля пішохідних переходів. Попереджувальні написи з'явилися на тротуарі на розі Мразлиївського і Сабанського провулку. На цій ділянці немає світлофору, але рух тут доволі жвавий. Найближчим часом подібна розмітка з'явиться біля шкіл та дитячих садочків міста, а також на інших нерегульованих перехрестях. Автори ідеї впевнені, такі малюнки на тротуарах допоможуть підвищити пильність пішоходів та скоротити кількість аварій. Міст у Затоці пофарбують за 4 мільйони гривень. Одеська залізниця оголосила тендер з проведення робіт на розвідному мосту через Дністровський лиман. Переможець конкурсу повинен буде провести очистку металевих конструкцій від масляних плям, бруду і пилу та пофарбувати їх у 2 шари. Окрім цього, фахівці мають очистити метал від корозії, розтріскування і бульбашок старої фарби. Аукціон з вибору підрядника запланований на 27 серпня. Переможець тендеру буде зобов'язаний завершити усі роботи до кінця осені. Білобочка, фаліна та морська свиня. У Чорному морі біля українського узбережжя мешкає щонайменше 3000 дельфінів 3 видів. Про це свідчить дослідження науковців, під час якого вони подолали майже 600 кілометрів. Спеціалісти зустріли близько 33 груп морських свиней, 15 груп білобочок та 13 афалін. Проте, за статистикою, найпоширенішим видом є саме білобочки. На 13 тисяч квадратних кілометрів прибережних вод України без врахування Криму припадає приблизно 1200 особин. Вся справа у тому, що вони живуть великими групами, тож і зустрічаються рідше. Машина часу у центрі міста. На вулиці Пастера у покинутому підвалі приватний колекціонер Олександр Костогриз відкрив незвичайний музей, в якому зібрані речі 19-20 сторіч. Експозиція включає вивіски із вже перейменованих вулиць Одеси, кумедні радянські лозунги, а також плакати, таксофони, грамофони, годинники та багато іншого. Музей налічує 6 зал,
кожна з яких оформлена в індивідуальному стилі. Тут є гостинна, спальня, дитяча кімната, кухня тощо. Із сучасності у минуле перенісся Артем Ломоносов. На Пастера 44 відкрився музей, що переносить у минуле сторіччя. Десятки тисяч експонатів, наприклад, перший радянський телевізор КВН. Через маленький екран виробник встановив збільшувальне скло, а через високу вартість купували лише один – на велику комунальну квартиру. Засновник музею Олександр збирав ці експонати більше 25 років. Тепер уся колекція не вміщається у 6 залах музею. Зустрічає відвідувачів кіноекспонат – візок, що спускався з малюком Потьомкінськими сходами, фільма Сергія Ейзенштейна «Броненосець Потьомкін». Над коляскою – таксофон. Такий раніше можна було побачити на кожній одеській вулиці. Поряд вивіска з номерами аварійних служб та поштова скриня. Але це тільки початок цікавинок у першому залі музею. Йдемо далі. Значить, в цьому коридорчику представлені вулиці Одеські, яких вже нету. Що підверглось поздній декомунізації, що просто раніше помінялось на історичні красиві названня. Представлена Комсомольська, Пролетарський бульвар, це із таких знакових одеських вулиць. Найкомедніше, що вдалося знайти засновнику музею, це таблички з радянськими заборонами, проханнями та правилами. Наприклад, прати під краном заборонено, своєчасно робіть ремонт в квартирах, вимагайте повного налива пива, поважайте працю двірників та багато інших. Олександр зібрав безліч музичних інструментів, пластинок та грамофонів, які працюють і досі. Також у музеї є дитяча кімната. Олександр назбирав безліч дитячих іграшок, колясок, ліжок, ранців та багато іншого. Всевозможні лошадки, на яких катали їх діток. Всім звісно вираження «конь педальний». Вот конь педальний, щоб могли розуміти, що це. Садишся, як на педальну машинку, допустимо, і той же принцип, ті ж педалі. Власне, колекція розповідає, відвідувачі впізнають в музеї свої речі з дитинства. А ще рік тому тут був великий занедбаний підвал. Ремонт Олександр зробив власними силами. Навіть зі стін зняв стару штукатурку та залишив оригінальну цегляну кладку з минулого. Ідея створити подібний музей прийшла в дитинстві, коли збирав металобрухт, який шкода було обмінювати на гроші. А вирішальним став приклад дядька. Як зараз пам'ятаю в пам'яті, общий коридор комунальної квартири, забито все, значить, дядиним барахлом. Ну і від цього, мабуть, пішло якесь вже потім збирательство. Потім я працював на одній фірмі, це було здання Госплана. Делался ремонт, вибрасувались якісь вимпела, якісь бюстики. Я говорю, не вибрасувайте, пусть буде. Музей не комерційний, та все ж від благодійних внесків власне колекції не відмовляється. Каже, вклав сюди багато сил, емоцій та власних грошей. Артем Ломоносов, Дмитро Бондаренко, Перший міський. Тож, мандруйте у часі і ви, та повертайтесь у реальність. Як не крути, а тут цікавіше. І бережіть себе. До побачення.